Зробити усе можливе, аби вибори на Житомирщині пройшли чесно та прозоро, пообіцяв голова облдержадміністрації Сидір Кізін після участі у Всеукраїнській селекторній нараді з питань підготовки та проведення позачергових виборів президента України. Він закликає житомирян прийти 25 травня на виборчі дільниці і проголосувати. Водночас обіцяє докласти зусиль, аби вибори в області відбулися без провокацій. Житомирська область повністю готова до виборчого процесу. Створені усі дільничні і окружні виборчі комісії. Повністю забезпечено на 100% списками виборців усі виборчі комісії. Зараз ми проводимо наради оперативного нашого штабу координаційного з правоохоронними органами і громадськими активістами, щоб у день виборів забезпечити злагоджену роботу правоохоронців. У нас буде дуже багато іноземних спостерігачів. Понад 1200 осіб виявили бажання спостерігати за виборчим процесом. Вибори пройдуть, я в цьому впевнений, на високому рівні. Буде забезпечено безсторонність з боку влади, не втручання у виборчий процес. І саме головне – це захистимо безпеку громадян. Щоб дізнатися, як відбувається підготовка до виборів у місті Житомирі, ми прийшли в окружну виборчу комісію. Втім, голова ОВК відмовилася давати на камеру будь-які коментарі. Це ОБСЄ чи хто це? Ні, Житомир.Інфо, я зараз не готова, у мене повно людей. Ви зі мною попередньо домовлялися? Ми прийшли домовитися. Ну так ви домовитеся, ви вже знімаєте. Ви люди взагалі чи ні? Я думала, ОБСЄ зараз. Нагадаємо, позачергові вибори президента України відбудуться 25 травня. Українці обиратимуть главу держави з-поміж 21 кандидата.